Доброго ранку, кажемо ми вам ще раз із задоволенням. І як ми і анонсували, будемо мати, а вже точніше маємо гостей у нашій студії. Раді вітати старшого інспектора відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Ігор Шкріба у нас гостя. Доброго ранку. Говоримо сьогодні на надзвичайно важливу тему. Спецоперація «Перевізник» відбулася. Ну і, власне, сьогодні говоримо про результати вже проробленої роботи. Я вас трішки поправлю, спецоперація проходить і надалі до невизначеного терміну. Так, звісно, з 23 липня на території держави проходить комплекс цільових заходів під умовною назвою «Перевізник». Чим це спровоковано? Тобто, чи були якісь передумови для того, щоб посилити десь? Безумовно, ні для кого не секрет, що це спровоковано аваріями, які відбулися на території нашої країни, на автодорогах з такими тяжкими наслідками. Тому зараз задача посилити контроль, забезпечити безпеку дорожнього руху під час пасажирських перевезень. Ну і на території нашої області так само проводяться профілактичні заходи, на яких працюють спільні мобільні групи працівників патрульної поліції та управління Трансбезпеки. На кого спрямована ваша увага насамперед, розкажіть? Увага спрямована на перевізників та водіїв. Це якби стосується саме водіїв, які здійснюють пасажирські перевезення регулярні, нерегулярні, регулярні спеціальні та інші перевезення. Зокрема, ну, спочатку відпрацювання на території області було перевірено близько 1600 транспортних засобів і складено близько 415 адміністративних матеріалів. Це досить велика кількість така. Зокрема, найбільша кількість порушення виявлена – це стаття 164 Кодексу України про порушення, це порушення господарської діяльності, відповідно перевезення пасажирів без відповідної ліцензії та державної реєстрації. Та багато інших порушень. Чи були випадки, коли водії таких транспортних засобів, які десь нелегально перевозили пасажирів, були у стані алкогольного сп'яніння? Випадків алкогольного сп'яніння поки що не було. Були випадки з ознаками алкогольного, якби, але під час проходження тестів в нас таких фактів немає, щоб водій був перевозений. Розкажіть, наскільки часто взагалі відбуваються такі операції у нас в області, чи, можливо, схожі? Ну, операція «Перевізник» вже в нас, якщо я не помиляюся, вже втретє в нас триває. Був перевізник зима, потім був перевізник весна, ну і на початку літа в зв'язку з тими аваріями він якби, можна сказати, продовжився, тому що навіть не припинявся. Зараз він буде тривати до невизначеного терміну, так як зараз це дуже важливе питання – забезпечити безпеку пасажирів на наших дорогах і уникнути летальних наслідків і тяжких. Як реагують взагалі водії і як реагують пасажири? От, ну, бо зазвичай це десь затримка в дорозі, тобто чи ставляться вони з порозумінням? Всі реагують по-різному дуже, так само як інколи навіть пасажири обурюються, тому що всі зранку на роботу спішать і не всі розуміють, що це робиться для їхнього ж добра і для їхньої безпеки. Але загалом нормально реагують, тому що все-таки якийсь порядок наводиться і, я думаю, це тільки призводить до хорошого. Ви сказали, що з початку літа проводить, ну, тобто вона продовжилася, не завершувалася. Скажіть, будь ласка, чи вже є якісь, ви бачите, якісь позитивні результати, позитивні наслідки, чи водії намагаються якось бути обережнішими і так далі? Ну так, звісно, бачимо, тому що в кожному вказується, крім того, що ми виписуємо матеріали, в кожному вказується на недоліки, на технічний стан автобусів. Ми так само притягуємо до відповідальності відповідальних осіб, які є відповідальними за випуск на лінію транспортних засобів, тобто механіків. Якщо виявлено якісь технічні несправність автобусу, ми автоматично йдемо до механіка в гараж, де виїжджав автобус, складаємо на нього так само матеріал, виписуємо штраф, даємо вимогу припис на усунення даних недоліків. Ну і вже досить замітно, що по конкретним є конкретні факти, коли видно, що там може лобове було тріснуто автобуса, він там усунув недолік, там чи вогнегас не кермував, чи ще щось, чи дверки. Ну усувають недоліки, і воно трошки все таки. Тобто, чи можна от десь заспокоїти наших співвітчизників в тому плані, що ведеться робота якраз десь і на цьому початковому рівні, тобто що обов'язково перед виїздом транспортний засіб перевіряють десь у і водія гаражі? Також. Так. Так, кожного ранку водія перевіряє механік та лікар. Лікар дивиться на стан водія, чи він не перебуває в алкогольному сп'янінні, чи нормально все почуває, чи не в хворобливому стані. Механік перевіряє технічний стан автобуса, комплектацію, ну і
взагалі. Скажіть, будь ласка, от нещодавно у засобах масової інформації лунала така думка, що все ж таки десь і автобуси тепер мусять забезпечувати пасками безпеки. Наскільки це важливо? Чи от проводиться якась робота у цьому напрямку? Ну, по паскам безпеки, звісно, я цілком з цим згідний, що потрібно, тому що це, в першу чергу, безпека пасажирів. Але ми знаємо, що якби, місто дозволяється, як стоячі міста, стоячі перевозки. Ну, якби, це, з одної сторони, це безпечно, з другої сторони, може, десь не буде по місту, може, десь буде незручно. Ну, в будь-якому випадку, це, я думаю, тільки б додало більше безпеки нашим пасажирам. Mm-hmm. Ну, от стосовно тих порушень, які ви виявляли, от, наприклад, велика кількість було встановлено перевезення людей понад нормову кількість і так далі. Були, можливо, керування з ознаками алкогольного сп'яніння і так далі. Наскільки часто ви зупиняли, перевіряли маршрутні ці транспорти і наскільки вони часто були невідповідні до тих, які мають бути технічні саме вимоги? Ну, в нас зафіксовано 32 випадки непроходження технічного контролю маршрутними транспортними засобами. По нормову кількість, що перевищує пасажирів, то так само 33, якщо не помиляючи, 32 випадки. Тому є випадки. Тобто, все-таки, можливо, десь на якомусь етапі початковому, як ви казали, що перевіряє і механік роботу транспортних засобів, і лікар, що, можливо, все-таки їхні якісь такі моменти, які вони упустили зі своєї уваги. Тобто, вони або не перевірили, або не доперевірили. Як з цим ви боретеся? Я якраз тільки що пояснюю, що якщо ми виявляємо саме по технічному стану недоліки, то автоматично притягається до відповідальності механік, тому що він неналежним чином перевірив цей транспортний засіб. Він не подивився, що у нього несправний вогнегасник, він не подивився, що в нього, можливо, десь підтікає герметичність, аварійний вихід в нього може бути не спрацьований. Ми притягуємо до відповідальності механіка, тому що це його відповідальність. Саме перевірка транспортного засобу перед виїздом на рейс. Ну або ж лікаря. Лікаря – це вже якщо водій в стані алкогольного сп'яніння, туди автоматично ми йдемо, але ми виясняємо, чи це він був до того в такому стані, чи вже після того, як виїхав. Да. Скажіть, будь ласка, ви орієнтувалися в основному десь на рейсові автобуси, чи була їхня перевірка, і чи була перевірка от якихось таких транспортних засобів, які бачимо, везуть людей, але все ж таки без таблички, без якихось таких знаків, які позначають якраз і вказують на те, що тут йде перевезення пасажирів? Ми орієнтуємося на всі транспортні засоби, на всі пасажирські транспортні засоби, де перевозити більше 9 людей. Тобто це D-категорія, це тому, що ні для кого не секрет, що у нас є багато якби нелегальних перевізників, які підбирають людей, перевозять, при цьому не маючи ніякої ліцензії, вони нічим не страхують своїх пасажирів і так звані приватники, так? Приватники, можна їх так назвати. Тому перевіряємо майже всі автобуси, а потім вже виясняємо по ходу, що це за автобус, звідки він їде, чи є в нього відповідні документи, чи є в нього маршрут руху поставлений, схема затверджена органом центру поліції. Ну, і хотілося трохи зупинитися на аварійно-небезпечних ділянках. Тобто в Закарпатті досить багато дорожньо-транспортних пригод. Зазвичай це причина у перевищенні швидкостей. Можливо, декілька ділянок таких назвати, де б водіям варто бути обережнішими і звертати увагу все ж таки на знаки. Так, дійсно, у нас є такі ділянки. У нас на Закарпатті взагалі кожного року у нас приїжджає Київський інститут, який це серйозно досліджує. Береться загалом вся аварійність, вивчається з матеріальними збитками, з потерпілими. Кожного року ці працівники приїжджають. Ми спільно з ними та спільно з службою автомобільних доріг обстежуємо ще раз ці ділянки. На даний момент у нас в Закарпатті є 3 аварійно-небезпечні ділянки. Це при в'їзді в область, так звані перевали наші, там досить багато випадків у нас. Потім на посту в Мукачеві зараз у нас почастішали аварії. Ну і одна, здається, мені в Тячівському районі, вже не пам'ятаю конкретно, як коло дороги, але так само є. Так само є місця підвищеної аварійності, їх є в нас 18 місць. Тому що якщо місця концентрації – це там, де ДТП частіше селиться, а місця підвищеної аварійності – це там, де можливе, якби насилля ДТП. Тому таких місць майже в кожному районі по 3-4 місця є. Зараз, мабуть, я вам всі не перерахую, тому що є. Але повсюди виставлені дорожні знаки. Знак оклику повсюди, якби ми на кожному місці ми приділяємо увагу і стараємося якби виставити додаткові якісь дорожні знаки, щоб
водій звертав увагу на те чи інше починки ділянки. Ну і власне багато залежить від водія, котрий повинен дотримуватися правил дорожнього руху, не порушувати їх і, звісно, уж бути максимально обачними. Ну що ж, ми дякуємо вам за таку цікаву розмову. Будемо і надалі спостерігати за от результатами вашої спецоперації «Перевізник». Сподіваємося, що насправді зменшиться набагато кількість тих автопригод, які трапляються. У нас в гостях був Яна Хто? Ігор Шкріба, старший інспектор відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції. Дякуємо, що до нас завітали. Дякуємо за запрошення. Обов'язково будьте обережними за кермом, не порушуйте правила дорожнього руху і повертайтесь додому живими та здоровими.